Калиси. Калиси, Богдан. У нас в четвертій роті не... В принципі, щіку розсекло, так? Чуть-чуть розсекло, все нормально, зараз просто серветкою витрим. Дайте серветку. Очі нормально бачиш, так? Да? Так, все нормально. Передал, у вас контрбатарея буде зараз. Так, плюс. Мені щось десь в голову залетіло, як праву ногу, але правій ноги не чувствую. Осколок в животі, напевно. Дивіться, в мене одному пілоту стає, можливо, внутрішня кровотеча в животі. Є, виходу можна. Немає. Виходу немає. Просто, щоб ти сидів. Все нормально. Якщо ти побудеш втрачати свідомість, ще якась херня, просто змикни. Коротше, про будь-які змінення самочувствия сообщай. Просто не мовчи, типу, не відключайся, якщо що, втихаря. Бо поки якусь холодний пот бросай. Поранення, ну... Це ще може бути і адреналін, так що поки просто сообщай про будь-які змінення. Бодя, давай! Давай, прыгай, вот дубок, который нас спас. Транекса было 2 грамма. Тихо.